Дорогі дітки, дорогі дорослі, маю честь звернутися до вас із словом. І, безперечно, ми кілька слів скажемо про ті релігійні свята, які є в нашому житті, про віру. Насправді, зараз вам, діти, можна позаздрити, тому що ви сміливо можете вірити у Господа Бога, в ті дива, які Він робить, в те, що ми з вами живемо, насолоджуємося, дихаємо повітрям і маємо можливість жити. В часи мого дитинства все було не так легко, треба було скривати свої почуття до Бога, не прийнято було висвітлювати свої думки. Я щасливий, що ці часи залишилися позаду, але не дивлячись на те, в моїй родині завжди святкували і Різдво, і Великдень, хоча це було не так відкрито, як це робиться зараз, але ми не боялися того, що ми можемо святкувати. Моє улюблене свято – це Спаса літнього, 19 серпня, тому що це свято завжди було близько до мого дня народження, а ще літо, мені здається, це найкраща пора, коли ми радіємо життю, коли ми радіємо природі, коли в природі вже всього багато, коли є овочі, фрукти, і коли ми можемо ще раз ввечері всі, коли спадає спека, коли настає літній теплий вечір, помолитися Господу і подякувати Йому за все. Тому давайте робити це частіше і не забувати, що зверху є сила, яка слідкує за нами. А особливо Господь любить чемних дітей, а особливо тих, які люблять казочки. Тому будьте чемними, слухайте своїх батьків і приготуйтеся до нової цікавої казки. Давайте подивимося її разом.